легкоатлетичний манеж, що на центральному міському стадіоні, місце, де вже 40 років тренуються миколаївські спортсмени, місце, де виховали не одне покоління чемпіонів та чемпіонок України, Європи та світу, навіть призерів Олімпійських ігор. Але також 40 років у манежі не оновлювалось покриття, через яке останнім часом, як кажуть спортсмени, були величезні проблеми у тренувальному процесі. Вже видно було, що немножечко жестковато, вже для ног було тяжеловато, і видно було, що у нас багато спортсмени навіть травмувалися на такому покритті, тому що тут, ну, до цього були і корні виростали під манежем, вже були горби на дорожці, тому діти страдали, діти ламались некоторі, тому це було навіть необхідно для техніки безпеки. Проте два місяці роботи і нарешті у 2020-му легкоатлети отримали відремонтоване покриття, яке відповідає усім вимогам першої та другої категорії для спортивних споруд, таких як цей манеж на центральному стадіоні. Окрім того, у манежі була виконана ще низка робіт з реконструкції. До ремонту покриття центральний міський стадіон разом з міським головою та депутатами зміг знайти кошти та можливості, аби відремонтувати освітлення та замінити вікна. Як підсумок, тепер можна налагодити нормальний тренувальний процес, а також проводити змагання як мінімум всеукраїнського рівня. А поки урочистості з нагоди відкриття оновленого легкоатлетичного манежу, до речі, це все ще й у 55-ту річницю центрального міського стадіону, на яких, окрім спортсменів та тренерів, були присутні миколаївський міський голова Олександр Сянкевич, очільник спорту міста Олег Машкін, директор центрального стадіону Володимир Косе, директор миколаївської здюшор з легкої атлетики Анатолій Бугайов та керівник спорткомплексу «Заря», який віднедавна входить в структуру ЦГС, Віталій Волков. Усі вони отримали подяки від колективу спортивної школи, а право перерізати символічну стрічку та відкрити оновлений манеж було надано бронзовій призерці Олімпійських ігор Віті Стьопіній. Після цього показові виступи спортсменів, які займаються у школі, і, до речі, думкою одного з таких спортсменів з приводу нового покриття, ми поцікавились. Зараз нове покриття, воно дуже хороше, пригуче, можна поставити навіть нові рекорди лічні. Більш детально про свої перші враження від нового покриття нам розповіла Віта Стьопіна. Для першого взгляду, першої проби, вроді неплохо. Ну, в следующей тренировке в специальной обуви, я думаю, покажут уже, как будут ноги реагировать, потому что есть разная жесткость покрытия, и есть у нас хорошее покрытие для соревнований, есть отдельно для тренировок, поэтому мы посмотрим уже в его качестве на следующих тренировках. Нові вікна, нове освітлення, нове покриття, але миколаївська влада та спортивні функціонери вже дивляться у майбутнє, про що розповів Олександр Сінкевич. Звичайно, є ще над чим працювати, тут потрібно відремонтувати і роздягальні, і вбиральні, але це вже дуже добрий старт для того, щоб наші спортсмени могли займатися і здобувати в майбутньому медалі. І, звичайно, очікує своєї легкоатлетичної зони наш центральний стадіон. Я сподіваюся, що нові депутати нової міської ради продовжать традицію оновлення міського стадіону, і на наступній каденції ми повністю завершимо реконструкцію центрального стадіону. Так, працювати є над чим, але і за те, що робиться, школа та її вихованці дуже вдячні. Ми благодарні особливо управлінню з фізичної культури і спорту городського совету не тільки за покриття, а за ту спортивну форму, яку приобрели в цьому році, за спортивний інвентар та от легкоатлетичні шести, які дуже дорогі і дефіцитні. Благодаря цьому обладнанню у нас з'явилися хороші результати у ребят. Що ж, залишається тільки слідкувати за новими успіхами та перемогами миколаївських легкоатлетів, а вони тепер обов'язково будуть.